італійські породи коней, швейцарські породи курів та африканські вівці. І як результат – унікальний продукт, за яким їдуть туристи з усієї України. І це все на Закарпатті. Щороку сюди приїжджають сотні туристів з усієї України та навіть її меж, аби спробувати на смак унікальний продукт – молоко швейцарської корови або м'ясо африканської баранини. Нині ж через карантинні обмеження туристів майже немає. Продукція не йде, сир люди не купують, людей нема, туристів менше, грошей люди не мають. Всі проблеми. І у нас теж така ж проблема, що а де зараз ніхто нічого, ніякої помочі ні від кого не ждати. Туристів як нема. Нема, люди не купують продукцію. Ми маємо вівці, у нас є корови, молоко, все, свині, м'ясо, і ніхто не купує. Проте фермери не опускають руки і кажуть, це в першу чергу справа для душі, а не для заробітку. Справжньою гордістю вважають своїх коней – це благородні, дуже розумні та спокійні породи, похвалитися наявністю яких може далеко не кожен господар. Це дуже така рідкісна порода, такі лише великі люди мають такі коні. Таких коней, таке Алла Пугачова має такі коні, такі дуже багаті люди таких коней тримають. Головна красуня стайні – кобила Фаїна, неодноразова чемпіонка кінних перегонів. 10 років їй, майже трикратна чемпіонка, майже три рази вигравала. Вона оцінена в 1 000 000 гривень, теж. Її ціна – 1 000 000 гривень. Вона зараз має, ну як вам казати, жеребна у нас, кажуть, ну, довжна родити лоша. Вирощують на фермі унікальні породи корів. Тут їх близько 40, які щодня дають понад 50 літрів молока. На пасовиську можна зустріти і гуцульських красунь, і швейцарок, і навіть француженок. Тут три породи корів – сементал, шаролета, українська. Наші закарпатські дають як чудове молоко, так і м'ясо. Швейцарська порода сементал також відрізняється дуже смачним молочним продуктом, у той час як француженки шароле – номер один серед м'ясних корів. У них дуже рідкісне мармурове м'ясо. Щодня близько 70 літрів молока дають фермерам і вівці. Найбагатші на молоко також українські породи, у той час як африканських вирощують виключно для м'яса, кажуть вівчарі. Дось рано у 2:30 до 4:30, бо 4:30 тут пасти, приходять у 10. До 10, значить, сідаємо доїти до 12:30. У 12:30 ми здоїли вже. Вже сідають учорі їсти. 12:15 рушають до 4. 4 приходять доїти, до 5:05 минуло. Отак йдуть назад пасти, їх називається скорняла, до 8:30, до 9:00. Коли як? 350 овець щодня, починаючи з ранку і до пізньої ночі, обслуговують всього 5 людей, каже вівчар. 4 з них доять, один випасає. Бо нема з ким уже, старі помирали, молоді не хочуть робити, ніхто не хоче. Такі я ще пару маю такі, мій водорож такий, що хочу робити, а вже молоді не хочуть. Все за кордоном іду, то там має легко, що, і не хочу робити, бо все дуже тяжко. Вкладені старання, клопітка праця та найголовніше – любов до своєї справи дають чудовий результат, кажуть фермери. І саме він з року в рік мотивує працювати ще більше та краще. За унікальним продуктом та колоритною подачею їдуть не тільки українці, а й багато іноземних гостей. Фермери переконані, вже найближчим часом карантин завершиться, і вони знову зустрічатимуть туристів у себе на господарстві.